Сучасні виклики потребують інноваційних методів їх вирішення. Надзвичайно важливою для України сьогодні залишається проблематика збереження та охорона архітектурної спадщини, яка вважається пріоритетною для кожної цивілізованої держави. Від ракетних обстрілів кожного дня страждають як наші співвітчизники, так і архітектурно-мистецькі пам'ятки. І вже сьогодні, на превеликий жаль, складається довжелезний список культурних жертв російської агресії в багатьох українських містах. Саме тому Чернігівська міська рада звернулася до Київського національного університету будівництва і архітектури з проханням сприяння у відновленні ряда постраждалих об'єктів. На першому етапі цієї масштабної роботи колектив кафедри основ архітектури і архітектурного проєктування розробив проєкт відбудови зруйнованої війною споруди громадського призначення «Готель України» за адресою з символічною назвою «Проспект Миру» в Чернігові. Пошкоджений російським «Іскандером», готель має бути відновлений. Сьогодні ми, як замовники, працюємо над цією темою, і нам було дуже цікаво послухати ідеї студентів, і відчувається, що за цими ідеями є великі майстри архітектури, які працюють в університеті. Ті ідеї, які ми почули, дуже цікаві. Я думаю, що частина з них буде врахована, і тому ці роботи мають практичне значення. Я хочу подякувати студентам, вчителям їхнім, щоб вони і надалі залучалися до реальних проблем, до реальних проєктів, які насущні сьогодні в нашій державі. На виконання цієї роботи мене надихнув європейський досвід, коли зруйновані будівлі контрастують з сучасними формами. Тому і за таким планом я робив свій проєкт. Було цікаво почути ідеї. Дуже вдячний за ту роботу, яку вони пропрацювали. Деякі ідеї будуть теж таки взяті для втілення або в цьому об'єкті, або в інших об'єктах міста, які потребують також відновлення або реконструкції, або реставрації. Дякую. В підґрунті ідеї мого проєкту була закладена думка про гармонізацію центру Чернігова та створення визначної, скажімо так, будівлі. Сьогодні відбулося невеличке архітектурне свято. Завжди, коли студенти, архітектори зустрічаються зі своїми замовниками, і сподіваюся, що у наших студентів буде свято велике, коли вони попадуть свої гарні будівлі. Я сподіваюся на це. Дякую. Події, що відбуваються в країні, важко назвати надихаючими, проте при виконанні даного проєкту ми намагалися зібрати всі сили, щоб втілити проєкт в життя і дати людям знову повірити в нашу країну. Роботи, які ми сьогодні побачили, показали їх рівень вже професійний по підготовці і показали їх небайдужість до нашого міста, яке постраждало. Я думаю, що кожна людина представила своє відчуття і своє бачення відновлення міста Чернігова. Роботи виявилися дуже цікаві. За це дуже вдячна молодому поколінню. Я бажаю їм наснаги. При створенні проєкту ми враховували не тільки події військового характеру, а також сучасні екологічні проблеми і спроби їх вирішити якомога красивіше. Вважаю, що це успіх. Вважаю, що студентство порозуміло свої завдання. Вважаю, що деякі думки дійсно високої наснаги і високого класу потенціалу європейського. Якщо будуть подальші кроки у цій справі, бажаю всім успіху. Під час роботи над цим проєктом я надихалася мужністю українців, які навіть з попелу можуть відбудувати шедевр. Ми впроваджуємо сміливість у свої проекти, орієнтуючись на західний досвід, який намагаємось впровадити. Але ми все ж не забуваємо про нашу пам'ять та щиро віримо, що ми переможемо. В результаті співпраці поколінь молоді творці під керівництвом досвідчених зодчих викладачів запропонували своє оригінальне бачення архітектури нової України, в якій би вони хотіли жити. Ми разом пишемо історію виховання і формування майбутніх архітекторів, яким вже сьогодні надана можливість долучитись до реального проєктування. І нехай ця розповідь стане променем надії, світлом, що пробивається крізь темряву подій, долаючи виклики долі.